Місце проведення – військовий полігон 38-ї особної мобільної бригади. Удільники – молоді люди з усіх регіонів області. Мета – популяризація служби в озброєних силах Білорусі, пропаганда здорового ладу життя, притягнення молоді до альтернативних форм бавлення вольного часу. Вона, во-первых, за здоровий образ життя, во-вторых, ми завжди її намагаємося насытити гражданско-патріотичним воспитанням, щоб ми завжди присутствует гімн, флаг, кожен бореться, як говориться, за свою область, захищає свій регіон, і це знаходить большую популярність серед молодежі. Жадаючих поудзельничать у цій гульні на цей раз приїхала 12 команд. Зброя, яка використовується у цих спаборництвах, тільки по зовнішнім вигляді нагадує справжню бойову. На самій справі – це імітація зі спеціальними електронними пристосуваннями. Але фабула гульні – саме, що не на є, правдоподобне. Команди дійнічали одна супроць другої. Одна обороняла командний пункт, другої необхідно було його захопити. Приїхали сьогодні на соревнования. В этом году мы уже двумя командами приехали, ребят заинтересовало мероприятие, поэтому сегодня собрались поучаствовать, ну и надеюсь, вернемся с победой. Я очень рада, что меня сюда пригласили, это замечательное мероприятие, и мы со своей командой, мы творческий центр «Артпипер» сюда приехали побегать, позаниматься, отличная погода, я очень люблю такие мероприятия, поэтому очень классно, что я здесь. У виніку усіх етапів перше місце зайняла команда БРСМ Берозовського району, на другім – Брестський район, на третім – Лазертагавці з Бреста. Юрій Пішлок, Тигран Акоп'ян, телерадіокомпанія «Брест».